задзеркалля в британських Хащах. У графстві Шпоршир через Кроячу Нору можна потрапити до колишнього храму лицарського ордену тамплієрів. Місцеві жителі кажуть, людина, яка не знає про її існування, печери не знайде. Показувати ж місце входу прибульцям не люблять, бо всередині 20-го століття печеру вподобали культисти. Однак фотограф Майкл Скотт таки зміг умовити фермерів показати йому храм. Він і виніс звідти ці кадри.